Те, що намагаємося ми зараз в залі зробити, це відродити, відживити українську націю, український народ. Зробити так, щоб ніхто і ніколи більше української мови не відібрав. Ви знаєте, я втомився спростовувати різноманітні жахи, страшилки і фейки, які стосуються закону, який ми приймаємо. Від цього закону гірше не стане жодному українцю. Від цього закону ніхто не постраждає, бо він демократичний. Від цього закону стане мирним майбутнє наших дітей. І в Харкові, і в Донецьку, і у Львові, і в Одесі. Тому що, відбираючи в нас мову, хочуть відібрати наше право на існування. Як тільки ми даємо тут маленьку слабину, відразу в той самий момент російські війська захищають сюди, захищати єдину націю. Бо якщо немає нас мови, чим ми відрізняємося від росіян? Нічим. І мене справді лякає дві речі. Перше – це те, що деякі наші кандидати в президенти це не розуміють. Говорять, наскільки це неважливо, наскільки це не потрібно, що є якісь інші важливіші питання. А друге – це те, що інші кандидати в президенти і народні депутати намагаються це якимось чином використати політично. Шановні друзі, ми зараз з вами займаємося не політикою на ці вибори. І навіть не політикою на наступні. Ми займаємося нашим майбутнім. Давайте працювати відповідально. Дякую.